З нагоди святкування Дня Незалежності України волонтери благодійного фонду «Гідність» влаштували для діток внутрішньопереміщених осіб маленьке, але таке потрібне свято. Для малечі та їх батьків організували безкоштовну екскурсію до Дінопарку та ряд інших розважальних заходів. Зважаючи на те, що в нашій країні зараз такий важкий час, що знаходяться такі люди, які не кидають в біді, допомагають і підтримують. Враження тільки позитивні. Дякуємо. Дякуємо Олександру Шаврову та Наталії Шавровій, а також благодійному фонду «Гідність» за допомогу. Дякуємо. Хочемо подякувати Саші, Наташі і команді, звичайно, за все, що вони зробили, роблять і ще будуть робити для нас. Дякуємо. Малеча зацікавленням вивчала світ динозаврів, а більшість відвідувачів побували тут вперше. Ознайомились з доісторичними істотами, покатались на атракціонах, пострибали на батутах та розважились наповну. Що сказати, за рахунок діток якраз і відволіклися. Це зовсім все забулося. Він набігався, да, і поскакали, побігав. І на висоту мам позаганяли, так що взагалі супер все. Що було найцікавіше? Все. Крім діток, внутрішньопереміщених осіб також отримали можливість долучитися до екскурсії близько 40 вихованців Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Барвінок» з міста Дніпро. Дітям дуже подобаються такі заходи, не тільки ці, а й інші, які організовує благодійний фонд «Гідність». Хочемо подякувати Олександру Шаврову особисто за такий захід, який надає дітям, я не знаю, естетичне задоволення, моральне задоволення. Дітям дуже подобається. Щоб відпочинок був ще яскравішим, застосували аквагрим. Малюнки в жовто-синіх кольорах прикрашали обличчя маленьких дослідників. Сердечки, флажки, можемо наклейки наклеїти. Ми немного рисуємо. Я вже давала. Щоб віддячити організаторам за чудово проведений час та можливість відволіктись від жахливих подій, що відбуваються зараз в країні, діти власноруч виготовили для них подарунки, малюнки та аплікації. Наталія Шаврова, волонтер та член правління благодійного фонду «Гідність», переконана, що кожна добра справа та частинка добра – це невід'ємна частина роботи кожного українця, особливо зараз, в умовах війни. Цей надзвичайно складний час для України, коли постійно гудять сирени, і ми не знаємо, чого очікувати від російських окупантів, так важливо дарувати моменти щастя. Тож сьогодні, як і завжди, і дорослі, і діти, сподіваюся, отримують заряд енергії, позитиву та радості. Ми щиро вдячні директору Дінопарку за надану можливість у проведенні цього заходу на благодійній основі, а також нашим перевізникам, які неодноразово допомагають нам логістикою. На шляху до перемоги кожен крок є важливим. Піклування та турбота про ближнього – це ті якості, які відрізняють нашу націю від багатьох інших. Як відомо, добрі справи творяться разом, а великі справи складаються з багатьох маленьких кроків. Тож Україна понад усе разом до перемоги. Крім цього, всі учасники заходу отримали солодкий бонус. Волонтери подбали і про гостинці для дітлахів.